Комунальники уже повністю завершили ремонт першої арки залізничного моста, що неподалік 6-го магазину. Там встановили бруківку на проїжджій частині та відремонтували пішохідну доріжку. Проїзну частину під мостом розширили. Взялися уже і до реконструкції другої арки. Сьогодні там демонтували недіючу каналізаційну трубу, колосовідбій та почали знімати стару бруківку. Наприкінці цього тижня планують уже почати встановлення нової бруківки. Її, як і під першою аркою, покриють спеціальним розчином. Бруківка прийшла антирентгентний, антиводостійкий оброблення. І що ви бачили, вона таке виглядає зараз, як покрита лаком. Це якраз оця сама ця антирентгентна суміш, яка за 48 годин проходить пропітку на 2,5 см. Проблем не буде. І що підтверджують зараз, пішли вже громадський транспорт, і проблем не буде. Бруківка влаштована на нормальну нормовану основу, проблем там не буде. Звужувати пішохідну доріжку під другою аркою не будуть. Її залишать такої ширини, як і до ремонту. Проте проїжджу частину розширять, і після реконструкції транспорт рухатиметься двома потоками, обіцяють комунальники. Ми вимушені були просто залишити цей проїзд для інвалідів та батьків для з маленькими діточками. Ну, це не впливає суттєво нам на дорогу, тому що дорожні дві полоси все рівно збережуться. Ми буквально втрачаємо 8 см на одній полосі. Так що двохполосний рух в одну сторону все рівно збережеться.